Сержант Неля Корх на військовій службі більше 20 років. Півтора року перебувала на Сході. Вона не поділяє думку, що армія не для жінок. Каже, жодного разу не пошкодувала, що обрала такий життєвий шлях. Сьогодні Неля отримала відзнаку від своєї частини за зразкову службу. Коли частину розформували, я пішла по третій хвилі мобілізації. Це був 14-й рік, серпень місяць. І півтора року сходу, а потім, коли вже частина відновилася, я назад вернулася в своє місто, як то кажуть, свою частину, і продовжую служити. Тому для мене це велике свято. Що головніше, не губитися, бути завжди зібраним, як то кажуть, і які би труднощі не виникали на твоєму шляху, завжди добиватися, долати їх і добиватися цілі. Роман Боровньов служить в артилерії майже 17 років. Переконаний, богами війни артилеристів називають не дарма, бо ці солдати – ключова ланка війська. Для мене артилерія – це, я просто за ці роки пізнав, що правду говорити, артилерія – це бог війни. Бо якби основна одиниця бою – це піхота, але без артилерії дуже важко. От. Я був в артилерії дальнобійні, протитанкова артилерія, яка безпосередньо з противником стикається. І це дуже-дуже важливий рід військ, я може би сказав, один з самих важливих. Артилерія не може бути в складі якогось роду військ, типу піхоти, авіації, там, морфлоту. Це має бути окремий штаб. День ракетних військ артилерії в Україні відзначають уже 20 років поспіль. У цей день відзнаки також отримали артилеристи, які перебувають в зоні АТО. Це свято важливе для кожного ракетника і артилериста. Чим воно важливо? Як воно було важливе кожному військовому артилеристу в роки Другої світової війни, так воно актуальне сьогодні. Тому що без артилерії практично, ви знаєте, що артилерія називається боги війни, без неї практично неможливо здобути перемоги, неможливо утримати противника і неможливо нанести йому вогневе ураження. Тому від артилерії залежить дуже-дуже багато. І на даний час ті воїни-артилеристи наші, що знаходяться на сході України, вони являються тим стримуючим фактором, що не дає противнику, агресору, углибитися в глибину нашої країни. Тобто утримати його, а як необхідно, і розгромити. Наразі в зоні антитерористичної операції служать 75% особового складу артилерійської бригади. Соломія Струс, Василь Пенчук, Вісті ТТБ.